Обласні чиновники переконують, в селище Кехнець сільських голів з Рівненщини завезли не дарма. Адже цей населений пункт – унікальний приклад того, як силами сільської ради можна розвивати інфраструктуру села. Станом на 1996 рік в селі Кехнець мешкало трохи більше 600 осіб. Середня тривалість життя була, як у нас, 62-64 роки. 34% – безробіття. Станом на сьогодні це село, в якому мешкає 1100 осіб, безробіття складає десь до 9%, тривалість життя 77, здається, років в середньому, і капіталізація, що найцікавіше, так, зі 100 тисяч євро збільшилась до 64 мільйонів євро. Такий прогрес селище отримано завдяки створеному тут технопарку. На 332 гектарах землі поблизу Кехнеця розташувала 19 підприємств з 9 країн світу. Весь секрет у привабливій інфраструктурі та дешевій землі. Щоб побудувати підприємство, інвестору не потрібно думати про купу дозволів від різних інстанцій. Всі документи готують сільські чиновники. За свій кошт і підводять внутрішні комунікації. Обласні чиновники кажуть, така поїздка пізнавальна для сільських голів. Більшість нормальних людей, які працюють. Але вони, ці нормальні люди, сільські голови, які працюють, вони просто не мають от ту і тих ідей, які би треба було б використовувати в цьому напрямку і йти в цьому напрямку і покращувати умови життя на селі. Але кожен з нас, хто сидить, чи це журналіст, чи заступник голови, чи голова сільський, повинен сприяти розвитку села і повинен сприяти покращенню життя, чи це на селі, чи це в місті. Це наше завдання. Селище Кехнець у рік сплачує понад 4 мільйони євро до державного бюджету Словаччини. Обласне керівництво закликало усі сільські громади Рівненщини взяти за приклад систему роботи у сусідній країні. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.